може і доторкнутися до дельфіна, сфотографуватися з дельфіном. Підходьте вже зараз. Праворуч від вас до пані Тетяни, де отримати необхідний вам талон на фото. Фотосесія буде відбуватися до початку вистави. Отож, друзі, підходьте вже зараз. Також у пані Тетяни ви зможете придбати талон і на компанію з дельфінами, і на катання у човні. Дякую.